Після останньої трагедії в Одесі, де в пожежі загинуло 16 людей, у Харкові рятувальники провели навчання в Національному університеті Каразіна, одному з найбільших вишів країни. Евакуація пройшла успішно, але до керівництва вишу таки є чимало запитань. Наша кореспондент Тетяна Доцяк обійшла повністю один з поверхів університету і не знайшла жодного вогнегасника. Університет Каразіна, Сосницький Юрій Ніколаєвич, пожар в університеті. Охоронець університету телефонує 101 і вмикає пожежну сигналізацію. У підвалі вишу задимлення. 6 тисяч людей за правилами безпеки мають евакуюватися до приїзду рятувальників. Це 6-7 хвилин. А скажіть, ви знаєте, де у вас план евакуації? Так, прямо. Де ми зараз знаходимося? Одну секунду, ось тут десь, якщо я не помиляюсь. А куди треба бігти? На вихід. А де там вихід? По сходам дониз, там вихід буде. Головний корпус університету – це справжній лабіринт. Коридори, прольоти, десятки тисяч квадратних метрів приміщення. Додати ще й паніку та погану видимість, і університет може перетворитися на справжню пастку. Хоч це і навчання не можна гаяти ні секунди, в реальній ситуації два ковтки чадного газу вистачить, щоб знепритомніти. Я хотіла в туалет зайти на другий етаж. Ну, зараз ви не зможете, ви це зможете зробити в другому місці. Охорона відчинила запасні виходи. Студенти і викладачі рятуються на подвір'ї. До університету прибувають рятувальники з автоцистернами та автодрабинами. Евакуйовані є і продовжується ще дальніша розвідка. Евакуація присутствуюча. Університет на 14 поверхів. В ньому лише коридорів на 15 кілометрів і понад 1000 кабінетів. У кожному з них має бути хоча б один вогнегасник і ще не менше десятка на поверх. Просимо студентів показати хоча б один. Зачинено, а що ж робити, якщо пожежа? Евакуюватися. Всі евакуйовані вчасно, запасні виходи розблоковані, пожежні ставлять керівництву вишу оцінку задовільно. Однак всі розуміють, навчання і реальна надзвичайна ситуація – зовсім різні речі. Ви самі розумієте, що можуть бути зовсім непередбачувані заходи. Це задимлення, це відсутність повітря, це вогонь, це висока температура. Зрозуміло, так красиво, ідеально може і не вийти. Університет за рік витратив на заходи пожежної безпеки понад 1 мільйон гривень, а ще в розробці проекти з реконструкції застарілої вогнегасної системи на Порошкову, каже проректор. Та насправді в університеті, як і в Одеському коледжі, проблема з вогнегасниками. Проректор каже, в його кабінеті є 3, а от на всьому другому поверсі ми не побачили жодного. В ньому повинен знаходитися рукав і огнетушитель. Ні рукава, ні огнетушителя. Так, що тут час смотрим. Рукав і ствол, ну, огнетушитель є в кабінеті. Ну, більше того, вони мали ж бути готові не до навчань, а до реальної ситуації. Реально, так. Да. Ну, реально у нас ще буває таке, що студенти беруть, кидають, граються, приходиться їх прибирати. Але ж, ну, це ж неправильно. Ну, неправильно, неправильно, є таке, є. Проректор пообіцяв вогнегасники почепити на видне місце, а відповідальних за них покарати. Рятувальники ж порадили керівництво хоча б раз на тиждень вмикати протипожежну сигналізацію і проводити навчальну евакуацію, щоб дії студентів і викладачів довести до автоматизму. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.